Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, такому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Сьогоднішнє Слово Боже, після слів, над якими ми роздумували вчора, і ними молилася протягом усього дня, роздумуючи над напівненням, напоумленням, яке Ісус дає закам'янілим містам, є для нас, учнів Ісуса, справжньою потіхою. Словами, якими Господь неначе намагається з усією ніжністю промовити до кожного з нас, запрошуючи не боятися прийти до Нього, запрошуючи не боятися Його, що Він є Господом сильним, потужним, який чинить чуда, якого Слово завжди провокує дію. Запрошення Ісуса сьогодні не боятися, а перебувати з Ним, бути біля Нього, навчитися неначе відчувати, дихати в ритм Його серця. Тому Ісус сьогодні себе порівнює, бо нічого так не любить, як смирення, покору, тихість. Тому каже: «Я і тихий, і покірного серця, я і смиренного серця». Ісус про себе сьогодні розповідає, власне, як говорячи, вказуючи на своє серце, як той, хто є тихий, той, хто є смиренний, той, хто є ніжний, незважаючи на те, що є сильний, справедливий, на те, що може напівнути. Слова Ісуса сьогодні є запрошенням перебороти будь-який страх в нашому житті. Навіть страх нашого щоденного життя. І сказати, що моє щоденне життя – це є те ярмо, що моє життя – це є ярмо, яке Господь мені дав. Отже, приймаю його з радістю. Люблю моє життя. Люблю все, що в ньому відбувається. І вдивляюся в того, кому Отець передав все. Вдивляюся в того, через кого можу споглядати Отця і почутися улюбленою дитиною Божою. Господи Ісусе, Ти сьогодні нас вчиш, що все передав Тобі Отець. І всім Ти свідчиш про Отця. Ми, що є Твоїми, все отримали від Тебе і є Твоїми. Допоможи нам, Ісусе, нести відважно тягар нашого щоденного життя. Навчи нас віднаходити радість крокування за Тобою, бо Ти є тихий і покірного серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.